Права тварин в Україні відтепер захищені законом. Нова редакція передбачає посилення відповідальності за жорстоке поводження з чотирилапими. Розплатою за знущання чи насильницькі дії по відношенню до тварин може стати суттєвий штраф або, гірше, строк позбавлення волі. Раніше був адмінштраф 300 гривень, на даний час це від 5 тисяч до 8,5 тисяч. Крім того, за жорстоке поводження з тваринами винуватець може сісти за грати, і срок позбавлення волі він може сягати і до 8 років, в залежності від обставин скоєння. Каральні методи розповсюджуються і на безпритульних тварин. У практиці ветлікаря Руслана численні операції скривджених чотирилапих безхатченків, яких врятували небайдужі криворіжці. Якщо чоловік надругався над животним, да, там, які травми наніс, такі лічимо. Внутрішнє кровотечення, переломи, садини, порізи. Виводимо животне з шокового стану. Права безпритульних тварин, з-поміж інших, у місті захищає громадський рух «Промінь життя». Серед аспектів діяльності – популяризація толерантного ставлення до безпритульних тварин серед населення, створення пунктів перетримки, співпраця з ветклінікою, стерилізація. За допомогою міжнародної онлайн-бази даних активісти нарахували у місті майже 7 тисяч безпритульних тварин. Эта цифра нам дает понимать, на каких объемов у нас проблема в городе и какое количество надо стерилизовать животных, чтобы получить результат. Новий закон – це, безумовно, дієвий інструмент впливу на нелюдів, кажуть наші співрозмовники. Насправді ж, в суспільстві мають бути в пріоритеті свідомість, відповідальність і доброта. Якщо людина себе дозволяє зверски вбивати тварину, завтра-послезавтра він себе може дозволити те ж саме з людиною. Ну, це заставляє задуматися людей. І хотілося б призвати к тому, щоб кожен відповідально до цього відносився. І коли бачите, там, к примеру, жорстоке обращення, то є поліція, визивайте, фіксуйте. Ну, це допоможе нам виховувати суспільство. Іван Проводов, Олексій Правицький, Владислав Талалай, Борис Торохтій. Цей день.